Я не знаю, чи все ок, звук пішов. Чи якось посередині. Звук? Звука нема. Звук? Де звук? Звук? Якось дуже цього. Звук? Негучно. Звук? Гучно було в понеділок. Звук? І у вівторок. І ще декілька тижнів. І сьогодні ночі. В 5 годині, що ж, блін, збили на наше. Я почув, типу, трошечки так пук, і я такий, ну, все, то можна все спати. Все одно диван криво. Коротше, все криво, все якось не пишеш, так. Да, це все пишемо, нехай все буде і так. Все як завжди. Доброго здоров'ячка, хлопці молодці. Доброго здоров'ячка, хлопці молодці та дівчата красуні. А ти думаєш, ми я це вирішу? Ми тримаємо, да? Свої коко-джамбо в напрузі, щоб давати вам якісний контент навіть під час тривог, сирен, бомбьошки і всього іншого. Бо що? Нам треба працювати, щоб якось відволікатися. Бо якщо не працювати і нічого не робити, можна з'їхати з глузду, як з'їхав я. Рекламна пауза. Хлопці, не забувайте заходити до наших друзів та партнерів сайту «Є-каталог». Бо, по-перше, вони постійно дороблюють та покращують свої сайти. Ви там зможете знайти будь-який гаджет по самій такій цікавій ціні для вас. По-друге, навіть якщо ви знаходитеся не в Україні, а, наприклад, в Польщі також працює польська версія «Є-каталогу», і там навіть є переклад на українську. Тобто ви там, знаходячись, можете порівнювати деякі ціни, бачачи українську мову. І саме таке головне, що там з'явилося, це чорна тема, щоб ваші оченята не боліли від того, що біле світло вижигає вам сітчатку. Переходьте за посиланням. Ви знаєте, де воно. Є добра новина. Те, що оті відключені з-за того, що та тупа русня бомбила наші оті енергостанції, все таке інше, і були ж відключення. Заплановані в багатьох. Так, да, я думав, в мене так завжди, і в тебе так. Ні, в мене так завжди, і в тебе так завжди. Але стосовно саме Києва і деяких інших місць, що начебто... Зачекай, я тебе переб'ю. Десь відновлено. У дитинстві... І віерні відключення... Більше не будуть. Але все ж таки просять не використовувати занадто багато електроенергії, там умовно вмикати всюди світло, котли, генератори, конвектори, все таке інше, все ж таки поубавіть трошки жаловки. Ну, це так, правильно, а просто інше мені згадалося. У дитинстві... Це про дяді історію кусти? Ну, у нас була постійна ситуація, що в мене не було електроенергії. Ну, ми жили в Києві, там, це, ну, не якийсь там незрозумілий район, це Дніпровський район, і там щомісяця на півдня, а то й на день вимикали електроенергію. І це, ну, для мене це було тоді нормально. Зараз такі вимкнули на півдня. Що робити? Що робити? Люди. Приберіть вдома, покопайтесь в огороді. Я не знаю, ну вимкнули та й вимкнули, пофігу взагалі. Людина така в квартирі живе, так, Вітя сказав копатися в огороді. Так ні, ну, не знаю, посидіть там квіточки, приберіться вдома, помити вікна, там, не знаю, наклеїти ще скотча на вікна, там, ну є що робити. Ну, півдня можна щось поробити. Там, почитати книжки, якщо темно, запаліть свічку. Я реально, ми сиділи в свічках, я пам'ятаю, це дитинство, у нас було завжди багато свічок. Та, на кухні. Вот, і стаканчик зі свічками там був, і ти, типу, такі, о, відключили, такі, оп, запалили. Да, там, в туалет зі свічкою, ну, все нормально, і тримали свічку, і я не знаю. І у мене оця от думка, що, ти що, свічку тримав? Ну, чого? Просто... Ця думка в мене з дитинства є, тому що так, я тримав свічки. Ну просто діди з 19-го сторіччя, як це вимикати. Я пам'ятаю, просто коли на оболоні були дуже такі перепади, коли лампочки постійно там горіли. Чи ну, в мене багато знайомих, котрі там горіла техніка із-за того, що перепади були. Ну, вимикати це світло, ну і ок, вимкнули, можна пожити. Ні, просто от, можна... Якщо не буде, ну, опалення, там обіцяли 16 градусів у Києві, це сумно, це так. Але все одно без світла можна жити спокійно. Ну, якраз таки в цей час можна спланувати і щось подумати на рахунок того, що взагалі робити, якщо такі відключення будуть постійними, або будуть на більш довгий якийсь, ну, термін, не на півдня, а на декілька днів. І якраз ти, ну, нема чого робити по факту, ти можеш спланувати щось собі, занотувати, придумати, що, як можна покращити, де, що, дивіться, як. Дивіться. Берете дві труби, от, і в таку чашу. Зварюєте це все, робите у цій чаші маленьку дирочку. От. Так, дядько, ти якийсь бульбулятор зараз розказуєш. Так, берете цю дирочку, от. Берете звичайно 5-літрову таку бутилочку. Точно бульбулятор.
Вот. І таку маленьку-маленьку туди, щоб з струєю йшло з цієї бутилочки у цю дірочку. Чи самого не апарат, чи почекай, що ти робиш? Зачекай. Берете машину, вам вона не дуже потрібна, думаю, сидіть вдома, собі нікуди не їздіть, нафіг це потрібно. Ага. Зливаєте мастило і заливаєте в цю 5-літрову фігню. От. Бажано, щоб у вас там був якийсь вентилятор, але можна без нього. Це от дуже важливо. От. Воно по цій от фігні капає потихеньку, там зажигаєте і горить. І у вас вдома батарея є, і пічка є, і можна щось робити гаряче. І можна гарним газом задихнутися. Тож а тобі фірточка, навіщо це відкрив, та й все. На вулиці можна робити це. Ти, чувак, думаєш, як я думаю пережити цю зиму? Я не знаю, як перебувати. Я закупився маслом, я ж тобі кажу, от зараз от дізнався про цю схему. Ти ж лиш можна... двигуна масло? Так, отроботка краще буде, ніж да, звичайно. Хорошо, от, отроботка, от, ну, бажано, чи це на вулиці, чи якось, щоб вихід був. Ще бажано якісь, от у цю от іншу, от у вас йде труба одна нагору, одна в бік. Оце бік, це не вентиляція, а як ця фігня називається, там, що піддувало це. Ну, піддувало от, це. Піддувало це. Туди можна ще впіхнути маленький вентилятор на батарейках. От звичайних, щоб воно там крутилося і піддувало сильніше, у вас тут буде сильніше воно горіти, і як це не було б странно, от воно буде довше горіти, але буде вищу температуру давати, буде розлітатися, там догори можна таку, от таку трубу зробити, буде, вона вся буде гаряча, нормально, буде перегорати, а щоб там не було запаху все іншого, вентиляція, там фірточка, гвірточка оця вся і так далі. Ні, ну зараз просто багато хто задумується стосовно буржуйчок чи чогось такого. Буржуйка, знаєш, тисячу баксів коштує. Пішла вся буржуйка. Ні, у багатьох просто є умовно від дідусів там бабусь десь в гаражах залишилося. Це в будинку, залишилося, чувак, а так. В квартирі як? Купить будинок. Ну, ладно, ні, в квартирах. Ну, от в квартирі оця така маленька фігня метр на метр і все. В квартирах з одного боку ти можеш типа на балконі поставити генератор, але воно буде шуміти, воно буде перегріти, це все одно типа дрони. Ну, да. Так, і що... використовується, ну, дизель буде дорожче, ніж отробота. Ну, ти розумієш, кошту. Навіть електричні якісь оці, типу, сонячні генератори в квартирах теж до сраки. Ну, ні, тут скажу ні, тому що хоча б 100-ватну якусь панельку мати, щоб вона там при хмарах, при там поганій погоді, нехай видає там, 30 там ват. 500 ти... ват треба, ми ж тестували, що 100 ну, да, ватна потрібно, не дає, типу, да, потрібно коли... хоча б 500. Так сонце ж було, чувак, ми просто трошки в тіньочок заносимо ту панель, вона ноль. Все. Так що там треба 400-500 ватт ставити, щоб ти хоча б там 50-100 ватт у такій погоді отримував. Ну так, да, щоб от по отримував щось, щоб ти мог там зрядити телефон, щось мінімально там вімкнути. І то, чувак, це типа 80 тисяч, 90, ну це 60 тисяч блок плюс сонячні панелі. Це можна все окремо. Можна ж просто купити за 100 баксів акум, найдешевший. От, взяти ці панелі, під'єднати до акуму і живитися, все. Ну, як акуму треба інвертор. Інвертор, чи купувати все від 12 вольтів. І кислотні акуми, вони, ну таке собі, вони дуже швидко подохнуть, якщо ти і будеш тобі, заряджати, розряджати, тобі це потрібно на 3 місяці. Але це все одно ж, бляха-муха, гроші. Ну, так, ні, тобі потрібно на 3 місяці 100 баксів, тобто на 3 місяці потрібно один акумулятор. Все, в тебе більш-менш є живлення. Ну, акумулятор, умовно, 100 баксів, сонячні панелі. Ну, сонячні панелі в тебе залишаться на все життя. Нікуди вони не дінуться. Ну, а акум здохне через 3 місяці, ну і хер з ним. Зато ти пережив зиму. Зато в тебе там щодня буде 4 години світла. Я розумію, що не 2000 ватт, щоб вімкнути все на повну катушку, але хоч щось там, якісь там 300 ватт, от, щоб щось було. Тому що зима буде дуже складною. Ну, по-хорошому, ще газові балони, чи газові якісь газовий балон, туристичні ці горілки, щоб замінити електроплитку чи газову плитку, тому що, можливо, і газу не буде, тому що навіть офіційні джерела розповідають про те, як поводитися і що робити у випадку того, якщо газогін щось там бахнуть, чи треба що де треба закривати, що як робити. Тобто газову горілочку треба, запаси води треба, щось з електрикою придумати треба, і щось з обігрівом придумати треба. Коротше, Можна взагалі поставити один балон газу, і всі твої проблеми ці вирішуються. На електрику, як ви би не сказали, ну, але з балоном на... газу, що ти зробиш стосовно опалення?
Диви. Береться отака виварка. Ну, от ми брали в дитинстві там отаку штуку, гріли її. Так. В тебе там 50-60 літрів гарячої води. Кипяточку. Проблема в тому, що тобі треба відкривати вікно, тому що ну, горить кисень. У тебе ж коли газова горілка. Ото в дитинстві багато хто, коли не було отоплення, там вмикали там 4 комфорки, щоб прогрітися. Але проблема в тому, що там можна угоріти. В тебе швидше закипиться виварка вся, ніж ти задихнешся, це по-перше. По-друге, в ці старі вікна, якщо в тебе нові на провітрювання, просто поставив. Ну і ти ніхіра ж не прогріваєш. На півгодини цього достатньо. Дай далі договорю. От, доки в тебе одне приміщення трошки охолоджується за те, що відчинене вікно, в тебе інші зачинені повністю. Заклеєні за все інше. Потім ти береш цю виварку з гарячим цим водою і несеш у кімнату. Вона стоїть. І це батарея. Це достатньо, щоб тримати там на 3-4 градуси там, кімнату вище, ніж було. От, і цього достатньо, щоб пережити ніч, скажімо ну, так. Ну, більш-менш, але сирості буде досить. Ми щось таке робили дуже давно у ну, і... в Полтаві. А, чувак, у мене дитинство було дуже веселе. Ми так робили. Ну, проблема в тому, що всі твої умовно одіялки, подушки і все інше буде просто максимально сире із-за того, що волога так, буде дуже сильно підійматися. Ну, підійметься на трошки. У тебе ж вона стоїть, вона ж закрита. Ну, так, але все одно, типу, волога буде. А у тебе батареї як працюють? Ні, ну, чувак, там вибор, ж вода. Де ти її зробиш? Це треба зробити герметично закрити якусь бедегу з водою, де ти її візьмеш? Ну, не знаю. Ну, окей, де взяти виварку, це питання, але, ну, не знаю. Варіант, була... варіант це зробити якраз таки кастрюлю, коли... умовно. Ну, але... це ж велика кастрюля, от, коли у кожного в дитинстві хтось кипятить речі. Ми кипятили. От. Кипятіння читай. Ти щось розповідаєш по-дідовськи. Ну, так, блін, чувак, довге життя складне, все таке було. О, чувак, ми робили з водонагрівачів, знаєш, такі кипятільнички. Ми робили з зараз я тобі старої чугунної схему батареї. Розповім, чувак. Зараз схема, диви. Батарею. Зараз схема, прям топова. Давай. В мене вона була, відповідаю. Давай. Зняли її там роки два назад, тому що батько помер, і ми такі, ну ладно, не будемо використовувати. А так використовували. Не. Береш оцю виварку, от. Відводиш дві труби від неї, от. Ставиш інші батареї, взагалі во всіх кімнатах інші батареї. Ця виварка гріється, і маленький моторчик за 1000 гривень. І він ганяє воду. Да, він ганяє воду. Все. На кухні відкрита гірточка, оця от повітря тобі нормально, в інших кімнатах тепло. Так, ну, так. То, чувак, так ми жили. Чувак. Ну, і зараз... все, і нормально. Пластикові ці труби, по котрому там ходить вода, батареї нормальні оці, от, по котрим, щоб вони грілися, нормально тепло розходило. Все, гаряча вода бігає, там на газу підігрівається. Ну зараз із приколів, щоб, типа, не використовувати умовно газ, чи якщо не буде газу і не буде можливості так робити. Просто так, якщо існують... не буде газу? У тебе балон з газом є, все, існує ти підігріваєш. Існує ці в USB-шний powerbank підімкаєш, знаєш, такі підкладочки в куртки, які трошки нагрівають. І якраз таки переночувати, типу, ну, умовно, ти положив їх, є такі стільки, є навіть куртки вже збудованими тими фішками, ти просто підключаєш, але щоб не одіялко купувати нові... Да, підімкнув, заснув, згорів. Все. Ну, чувак, бо насправді ці китайські штуки, вони горять. Ну, подивимось, як буде ця зима, але я ж кажу, у мене в дитинстві було стільки всього, що я можу позгадувати, і, в принципі, можна пережити як завгодно. Головне, щоб ну, ти міг десь взяти цей балон з газом, і все, а все інше, ну, більш-менш там за $200 можна купити. Чи просто на Ютубі надивитися, як люди уходять в ліс з лопатою, і цим лопата, трошки зажигалка і топори. Чуваки уходять, виривають собі землянку, виривають десь глину, з цієї глини протоплюють, так, роблять собі кирпичики. Зачекай, мене питання, це безодня чи що? Ми на питання повинні відповідати. Та питання, чувак, тут, блін, ті питання зараз не на часі, як на мене. Тіба, ти таке, iPhone 14, 14 Pro Max чи Pro? Чи купити собі газовий балон, щоб не здохнути, не замерзнути?
Ну, я такий, 14-й, мабуть, візьму у розстрочку кредит. Ну, ладно, коротше, то вже таке, то вже все полеміка, трошки порозганяли якусь діч, можете проматувати перші 150 хвилин безодні, і зараз ми починаємо відповідати на ваші дуже важливі питання. Вадим Солошенко, привіт, підскажіть, чи виправдана заміна акумулятора на iPhone 11? Замітив, що деякі сірі продавці айфонів в Києві пропонують послугу по заміні. Чи є смисл продавати старий iPhone по програмі Trade-in та доплатити, щоб купити 13-й iPhone, наприклад? До сірих пацанів не йди, йди умовно, в Україні є, от в Києві декілька, а сервіс це офіційні. Сервісні центри, там ти можеш замінити на офіційний оригінальний акумулятор, і в тебе телефон буде працювати умовно як новий. Вони відновлюють вологозахист, захист від вологи в твоєму смартфоні, але все одно, типу, навіть якщо в тебе там ніхто не вскривав твій айфон, все одно туди від часу, від того, що корпус трошки ходить, від того, що клеючі ті основи можуть трошки прохудитися, в тебе все одно волога може потрапляти. Бо багато хто каже, що я там не буду замінювати батарейку на своєму там 8-му, там 10-му, умовно, 11-му айфоні, тому що я захист від вологи пошкоджую, і все, не можна буде знімати під водою. По-перше, ти часто під водою знімаєш, по-друге, відновлюють оригінальним тим клеєм, умовно, приклеюють той екран назад на місце, і скоріш всього буде навіть кращий той захист, ніж було до того у старому телефоні. Так що просто звертайся до сервісу і там можеш замінити свій акумулятор. Так, оригінальний акум буде коштувати немало, але ставити якусь китайську побрякушку у iPhone, ну, типа, камон. По трейдину здавати таке собі, тому що ти втрачаєш дуже багато грошей і простіше продати на OLX. Так буде... буде трошки тяжко спілкуватися з відмороженими особами на OLX, тому що їх там дуже багато. Але продати ти зможеш свій iPhone трошки дорожче, ніж коли ти віддаси його в трейдин. Тому що коли я віддавав свій 11 Pro на 512 ГБ, я втратив 6-7 тисяч. От я втратив те, що віддав у трейдин. Тому що якщо б я сам його продавав, я б його на 6-7 тисяч продав дорожче взагалі ізі просто. Так що в трейдин я не раджу віддавати телефон. Михайло Постол Тарканов. Цікаво. Привіт, є таке питання. Купив ноутбук Asus VivoBook рік назад, там є USB Type-C, і як я можу зрозуміти, що через нього може заряджати ноутбук чи ні? Його рідна зарядка через свій особливий роз'єм. По-перше, ти можеш під'єднати зарядку і подивитися, а що буде. Ну, це ж завжди весело. Я перед зйомкою під'єднав оцей мікрофон до вітяного пікселю, подивитися, а що буде, що загориться перше. А по-друге, ти можеш просто ТТХ почитати на офіційному сайті, там все якраз розписано. По-третє, стосовно зарядки на віндових ноутбуках, диви, у Вітька тут є блискавка. Декілька. Там є блискавка. Але блискавка специфічна, бо блискавка іноді означає Thunderbolt, mm-hmm. а іноді означає те, там що зарядка. Там є блискавка і ще якась фігня. Блискавка... Ось. Видишь, бачиш, тут SSE є, і от це от кружечок. Power Delivery. Да. Коротше, підписи дивись. Як вони розшифровуються, ти можеш подивитися, просто загуглити розшифровування підписів Type-C. І якщо в тебе є якась позначка, то ти просто подивись, що там за позначки, що вона означає. Бо у Віті якраз такі два USB Type-C, і один із них підтримує зарядку, а інший ні. Інший там вміє умовно підзаряджати якісь інші пристрої і вміє там передавати картинку і т.д. і т.п. А заряджати може саме інший. Так що це треба якраз таки прогуглити і просто ти не написав, який саме VivoBook, і можливо я б тобі щось підказав. Але ти повинен розуміти, що умовно зарядка по Type-C це в енергоефективному режимі. Наприклад, Вітя потужний режим вімкнути на зарядці по Type-C може, але буде використовуватися ще й акумулятор, тому що 100-ваттної зарядки не буде вистачати, щоб заживити в тебе 3070, там, так, здається? Так. Щоб заживити 3070 та i9, цього не вистачить. Потрібно десь просто 250 ватт, а воно буде наскільки приймати 100. Ну, наскільки оця стандартна, ота? Там, ну, 200... там не стандартна. Це від минулого? Так, да, це від минулого, і там на 350 чи 400. Ну, коротше, типу, йому потрібно набагато більше, ніж 100 Вт, які зараз можна отримати по USB Type-C. А, цей окек. В мене є вдома великий повербенк. Так. Но він не може віддавати енергію по Type-C, тільки заряджається. Ну, як завжди. Ну, все через дупу. От. Але через USB він видає 30 Вт.
Угу. От, в цей ноутбук. І цей ноутбук може жити не 2,5 години, а 4 від цього пауербанку. Ну, і якщо ти вимкнеш повністю, ти в теорії можеш такою повільною зарядкою його зарядити. Да, але повинно повністю відключити ноутбук. Ну, тобто він може від пауербанку живитися ще, щоб показувати, що наче я можу жити довше, ніж... Ну, він бере додаткову потужність з того пауербанку. Я оцю фігню... Ну, просто він не показує... Ну, тут він показує, там, я живлюсь тільки від... Він то теж показує. В мене він показав, що я вимикаю, живу 2,5 години. Я вмикаю, живу там 4 години. Ну, в нього і показується тільки це. В нього ж така ж фігня, джерело живлення, він пише від мережі не пише, чи від... Не пише. Відкрий. Ну, я розумію, що він пише, але коли я це зробив, він написав тільки, що от тут в батареї збільшилось кількість, скільки він може жити. Так, тобто режим живлення там від батареї чи від чого він не писав, а писав тільки, що в нього збільшився час, котрий він проживе. А в тебе 10-та вінда? Ну так, да, найкраще вінда. А, ну тут можливо, я не пам'ятаю, на 11-й типу, там пише живлення від чого, від куди і навіщо і зачем. Ось. Так що можна заряджати, я ж кажу, я навіть MacBook Air заряджав від звичайного старого пауербенку, який просто по Type-C підтримує Power Delivery, і скільки то там ват він віддає, можливо 15, можливо 20. Я вимикав MacBook Air, вставляв, і він трошечки підзаряджав. Там він підзаряджав втрати досить великі, підзаряджав там умовні якісь 20%, але все одно я міг працювати за ноутбуком. І якраз таки про MacBook наступне питання. Віталій Калєніченко. Як вже згадали про MacBook Air, то тут зацікавило таке питання. Після встановлення тієї металевої прокладки, чи не проб'є струмом на кристал у випадку, коли, наприклад, десь виникне мікророзряд? По-перше, я не знаю, чим слухають. Можливо, я тебе якось не так розумію, тому що ми не вставляли металеву прокладку. Ми вставляли саме термопрокладки. Вони не проводять електрику через себе. Вони як ізолятор, умовно. Вони не проводять через себе електрику. А стосовно того, можливо, ти пишеш, що невеличка мідна пластина, це ж прикол у тому, що будь-яке охолодження, будь-які там, не знаю, ноутбуки, приставки, там все таке інше, між самим чіпом там, процесора чи відеокарти та охолодженням там використовують там рідкий метал, який проводить якраз таки, чи там термопасту. Ти ж метал до металу все одно касається, і нічого страшного, ніякого короткого замикання не буде. Єдине, що якщо ти використовуєш рідкий метал, тобі потрібно заізолювати усі там резистори, все, що навколо твого чіпа, щоб якщо рідкий метал трошки витіче, щоб він нічого не закоротив. А тут же в MacBook'і Air на Intel'і там великий зазор між охолодженням та самим чіпом, і тому там треба використовувати невеличку мідну пластину. Тобто промазуєш термопасту, потім мідну пластину, знов термопасту і охолодження. І ця тоненька мідна пластина компенсує великий зазор. І там ніякого пошкодження там і ще чогось, якщо ти сам не налажаєш і щось там не замкнеш своїми ручками, нічого не станеться. Їдемо далі. Віталій Іваченко пише: мужики, як доглядаєте за своїми лезерманами? Заточка, змащування. Вітя, як ти доглядаєш за своїми лезерманами? Засираю все максимально. Угу. Ось, просто засираю. Мию під краном і кидаю у сушилку. А ну зараз буде? О, трошки там пісочка. О, от прям дуже добре. Я їм працюю. Ну, серйозно, це доволі така прикольна штука, я сам не очікував. Я їм багато працюю. Лезе тут гострі, що просто піпець. Я собі порізав декілька разів руки, взагалі випадково, умовно достав, щось попилив, там умовно якось взявся, чи просто доторкнувся до леза, і в мене вже там кістка відніється, так що з цією херньою треба бути дуже обережним. Але воно мені допомагає нереально часто. Я от коли я щось з машиною вожу, чи ще щось роблю, я постійно з собою беру перше, що в мене в кармані, це лезерман. І я намагаюся робити саме от цим мультитулом. Там щось підкрутити, щось відкусити, щоб не бігати постійно, не доставати зайві інструменти. Якщо мені щось крутити, там, звісно, я беру набор інструментів, там виношу, в
все, що мені треба. Але там якийсь мінімальний, мінімальний рух, і щось відкрутити, щось відкусити, щось закрутити, щось підігнути, я якраз таки роблю лезами. Ну, стосовно того, що його там розбирати, змащувати і все таке інше, я розумію, що, скоріше всього, це треба робити, і як за будь-яким інструментом треба доглядати, і я по-хорошому його також, типу, ну, промиваю та щіточкою вичищаю, тому що змащувати його там умовним літол взяти, чи там ведешкою, чи ще щось, ти наробиш горя. Тому що що літол, що ведешка, що якийсь умовно силіконова смазка, ти сюди забризкаєш, і воно акумулює пилюку, грязюку, і ти наробиш більше каки, ніж змастиш щось. Це треба повністю розбирати спеціальною змазкою, яка не набирає на себе вологу, не набирає на себе якоїсь пилюки, таке інше, і трошечки там додавати до якихось елементів. А просто так зверху змастити, чи побризати, чи промазати літолом, як любили робити наші там діди, таке я робити не рекомендую, бо ти наробиш більше воду. Не потрібно змазувати, так? Що? Не потрібно змазувати? Ні, не потрібно змазувати так, як нас вчили умовно в дитинстві. І, ну, тому що, ну, прикинь, чувак, це ти використовуєш в карман, на пол, пилюка, пісок і ще щось. А літол, він акумулюєш на себе. І потім, коли ти відкриваєш, закриваєш, в тебе замість літолу, ну, змащувальної рідини умовно, у тебе абразив. А як змащувати тоді? Є спеціальні для зброї. Є змащувальні штуки. А просто ведешку поприскати, ні? Ти ж ведешка теж наліпне все в піску, як ти вимиєш? Та пофігу, тому я нічого не роблю. Я, ну, в мене немає спеціальної такої змащувальної фіговини для зброї. Я мию якраз таки, те, що я казав, зубна щіточка, декілька звичайних китайських дешевих. Змивати стару термопасту, вичищати десь пилюку з охолодження. Тут вичищати, щоб прибирати пилюку, вичищати роз'їми там і динаміки. Просто придбайте декілька зубних щіточок собі додаткових, і можна обійтися якраз такими. Трошки почистив, промив, висушив, бо якщо його не висушити, чувак, у мене тут не висушено, я вже тут трошки його невеликою наждачкою робив, бачиш, точечки іржі. Це воно почало гнити. Тому що 25 років гарантії. Ну, він почав гнити, тому що, чувак, я, здається, м'ясо розрізав і умовно ввечері не змив. Зранку я типу змиваю вже той жирок там умовно вологу і бачу вже такі ржаві точки. Я трошечки наждачкою пройшов. Короче, через 20 років віддаш, може, повернуть. Інші чувак, дадуть. Він згниє, скоріш всього, блін. Чи ядерка, чи він згниє. Далі. Поїхали далі. Роман Мамро пише. Про розблокування якась маячня, як на мене. Якщо в авто поставили підігрів сидіння на виробництві, то це точно буде включено у вартість, навіть якщо він заблокований. Так само з охолодженням макбука. Якщо на заводі це встановили, то це буде включено у вартість. Немає ніякої рентабельності вкладатися насамперед у функцію, яка може бути не оплачена користувачем. Тому якщо за розблокуванням чогось беруть додаткові гроші, то це подвійна оплата, а не магія. Бо це було наперед виготовлене і встановлення. Інша справа, якщо це йшло як легко встановлюємий доп. Тоді ти купуєш без цього, дійсно дешевше, але можеш легко встановити собі в салоні чи ще щось. Ти не правий, можеш почитати, на Зверч виходила стаття стосовно машини по підписці, і там багато чого от якраз таки розповідали стосовно оплати додаткових фішок, які вже є в твоєму автомобілі. Умовно, в твоєму автомобілі є підігрів сидушок, але він не активований. І тобі треба доплатити, щоб його активувати. Дивись, виробникам автомобілей набагато дешевше зробити одну конвейерну лінію і максимально все стандартизувати. Умовно, зараз, якщо раніше там треба було до стобісок кнопочок і ще щось, зараз у тебе все сенсорне і все розблокується умовно софтверним апдейтом. Тобі додаткові клавіші підігріву, нічого такого робити не треба. І стосовно проводки, елементарно, дроти, електроживлення того ж підігріву. Якщо ти будеш робити варіанти електропроводки по всьому автомобілю без живлення цих сидушок і з живленням, це в тебе дві різні електропроводки, і треба це робити на двох різних лініях. Так, це робиться все стандартизовано, витрачається трошки більше умовно дротів. Так, той підігрів сидінь, насправді він коштує копійки. І дешевше
той підігрів сидін, як в випадку Теслі, з Теслою, встановлювати, чим робити окрему лінію для виробництва електропроводки чи ще чогось, чи тих же самих сидінь без підігріву. І так з багатьма іншими рішеннями. Навіть умовно, якщо подивитися на старі автомобілі, от у мене там стоїть такий металевий брухт під назвою Opel Omega. Ще не згнив, серйозно, я сьогодні в Інстаграмі щось зайшов, чувак, знаєш, іноді в предложку тобі пропонує там якісь сторінки, які підбирають цікаві машини на авторія. І там, типу, зараз продається така от заряджена машина, дійсно цікава. І там декілька фотографій і опис. І там фотографія, коротше, передній мост гнилий, задній мост гнилий, там коробка передач, двигуна вже нема, коробка передач і коленвал, згнивши диски, це все ще, знаєш, трошки всілося у землю. Ні кузова, нічого нема. І написано, продам Opel, Opel Zafira 2006 року, дизельна, пригнана тільки з Європи, з добрим пробігом, трошки ржіє. І фотка тупо, немає машини. Так що, мій Opel не так знив, він ще є. Але прикол... Продається три Opel, дзвоніть Ромі. Ну, насправді, да, буду продавати по запчастинам. І прикол у тому Opel, якщо починати відкривати там якісь пластмасочки, все таке інше, заглушки, там уже підведена уся проводка. Щиток з предохранителі, давай допомагай. Ну, запобіжниками. Запобіжники? Да, так? Запобіжниками. Точно? Давай далі говори. Коротше, щиток з запобіжниками, умовно, пусть це так буде. Там також вся розводка є. Бо на, деяких машинах оці щитки відрізняються, тому що там немає просто контактів, немає проводів. Деякі економили і думали, що так економніше. Але більш продумані компанії просто робили одну ту саму проводку на одній лінії, не витрачаючись на розробку інших проводок і т.д. і т.п. Да, якщо мене... відкрити навіть мозок от машини, ти там бачиш запобіжники, і там може не вистачати там 20 їх. Просто а вони бути. Можуть навіть стояти. В мене він в міні-купері, да. вони стоять, але в мене там нічого немає. В мене немає підігріву лабаша, але в мене стоять ці запобіжники. Так, в міні-купері трошки по-іншому зроблено, і там не вистачає все ж таки деякої проводки. Але в Opel Omega там йде навіть проводка на підігрів на задні сидушки. Є роз'єми під сидушками. На центральній консолі в тебе є виводи під кнопочки з підігрівом сидушок. Я в житті не бачив Opel Omega з підігрівом задніх сидушок. Ніколи. Це настільки рідка комплектація була рідкісна, що просто піпець. А проводка там вже для того є. Ти знімаєш заглушечки на передній панелі, котрі зачекай, в мене тоді питання. Нісан Жук. Говно. Це зрозуміло, але варіатор, у максимальної не. Комплектації проводки немає позаду. А, от то... для колонок. Я розумію, тому що вона використовується для колонок, котрі в сидінні. Ну, це в залежності від виробника автомобілів. Бо деякі, ну, я ж кажу, деякі йдуть по тому шляху, що дешевше робити декілька варіантів проводок, електричних схем і того всього іншого. То, ну, там же ж треба розробляти іншу електричну схему, іншу документацію, щоб все це збиралося, щоб все це вміли обслуговувати, тому що вона буде ж відрізнятися. І деякі думають, що дешевше буде так, а деякі думають, що дешевше зробити одну електропроводку, одну документацію, а там вже просто підключати чи не підключати той модуль. Все. І Tesla робить точно так же. То, що там є підігрів сидінь, так, мені трошки сумно, що мені треба доплатити за те, що в мене вже є в машині. Тобі в BMW потрібно платити підписку, щоб в тебе працював Apple Music і карти. І повороти. Да, це нормально, ти вважаєш? Ні, чувак, це не нормально. Я взагалі типу, дивлюся на багато автомобілів. Я не знаю, це просто... прибрали чи ні, але я пам'ятаю, що ти окремо повинен був платити для те, щоб у тебе так. Apple CarPlay працював. Apple CarPlay. При тому, що в тебе... Тому ти у тих баварців пішли в сраку, ти приїжджаєш до Валєрки з гаражі отам на балоні, він тобі підмикається якоюсь херньою з Windows XP, щось ти там програмує, і в тебе підігрів сідушок, підігрів стаканчиків, підігрів електрокарплей отого, все працює сразу. Можна, чувак, наколхозити, можна щось розблокувати. Мене це бісить, але а потім чувак, пластмаски на жуйках тримаються. Пластмаски на жуйках тримаються. Стосовно обслуговування своїх автомобілей, чувак, я не знаю, я просто запишу якісь подкасти, поговорю стосовно того, що
люди надивляться от тих Кріс Фіксів, ну це стосовно американського Ютуба, як обслуговувати машину чи ще щось. Як з чим? Ну, про те, що ти кажеш. Рекламна пауза. Я хочу окремо вибачитися перед патреонами, тому що ми всі засранці. От, я що його, що Макса, що Куба, всі 3 місяці вже говорю. Зробіть. Перший раз, чувак, я робив відоси, Робіть відоси. Коли щось я робив, тому що більше ніхіра не роблю, я чи сплю бляха-муха в коридорі, бо ці бляді не літають, і просто срака в тебе рветься, нервова система покинула чат, волоси з бороди такі, да пішов ти, я вкладу, ушльопую, а ти сиди тут, і ти такий сидиш, ти такий, і ти такий, зніми щось на Патреон. Да. Ти мені не дзвонив, так що ти мене сюди чувак, не приплітай. Я постійно всім кажу. Ти мені не казав, коли, я сам тут зробив, коли диски свої красив, я то зняв. Коли щось роблю, знімаю. Дякую велике. Дякую тобі велике, дякую всім, хто... Що таке? Там щось було, там ладно. Не буде звуку. А, то ти кричав просто, да. Все ок, все добре. От, коротше. Вибачте, що не робимо контент. Так, ми обіцяємо, що якийсь буде. Да, якийсь буде, але який ніхто не знає. Окремо вам дякую, що ви нас підтримуєте. Ось, продовжуй. Просто... Ай, ладно, я не буду. Ремонт своїх машин чи інше питання? Ні, я просто з координації... Не буду я, не буду, все. Ремонт своїх машин, поїхали. Ремонт своїх машин чи інше питання? Арт пише. Пан Роман, відкрию вам таємницю, знати, як щось працює і яка та річ в повсякденному використанні, можна ще й з власного досвіду. Google, те, що ви там вичитуєте, це теорія, яка не завжди істина. Тому стверджувати, як працює двигун і як його ремонтують в інтернеті без особистої практики, це мінімум самодурство. Ви не можете обслуговувати усі двигуни. Усі СТО, які пропонують обслуговування будь-якого автомобіля, це рукожопи. Не буває доброго обслуговування усіх автомобілів одночасно. Тому монобрендові СТО є більш цікавими. І то, і навіть тоді хлопці можуть не розумітися на дизеляках, чи на бензинових якихось варіантах. Тому монобрендові СТО, які заточені під деякі види автомобілів, це саме кращі СТО. І вони розбираються саме в тому, що вони роблять. А універсальні СТО, там більше можливості того, що десь щось нарукожоплять, чи ще щось зроблять. Тому що в мене є знайомі, з яких я знаю дуже багато років, до яких я там їздив, коли не було змоги десь на подвір'ї щось зробити. Але все одно вони рукожопили. І треба було стояти над головою, тому що я підняв документацію в інтернеті. Я подивився і підняв офіційну документацію, як то обслуговується, як то замінюється. В інтернеті все це можна знайти. Можна там електросхеми, можна регламенти робіт, можна механіку та взагалі як замінюються деякі частини твого автомобіля, це все можна знайти в інтернеті, зливи там офіційної якоїсь документації сервісної, це все можна знайти. І я просто стояв над СТОшником, який добрий знайомий, який розуміється на тій справі, і я йому розповідав, що мені треба замінити, і чому це треба замінити, і як це зробити. Єдине, що я до нього їхав, в нього є приміщення і підйомник. Так би я сам це все зробив. Стосовно того, що типу, в Гуглі це теорія не завжди істина, на форумах так. В якихось телеграм-групах так. Тому що я там підписаний на декілька телеграм-груп з автомобілями, і чесно, те, що вони там дуже досить часто пишуть, я такий, господи, пробач. Я щось читаю, чувак, в мене срака підгоріла. Є, не буду називати стосовно якого автомобіля, дійсно, це ж незрозуміло стосовно якого автомобіля взагалі, підписаний на чатик. Взагалі. Рено. Рено. Джимені. І там пише людина, що в нього... Нема. Там людина пише, що в нього на Джимені. Це умовний Джимені. Прикипіли диски до ступиці. І був на СТО, був на шинці, не можуть зняти. Не можуть зняти, не пошкодивши диск. Кажуть, що треба бити кувалдою по диску, але диск може репнути. От не знімається колесо і все. І ніяк ніхто не може знати. І всі кажуть, що ми розводимо руками. Без того, щоб зламати диск, нереально зняти зі ступиці. Воно прикипіло за сезон.
Тобто, ну, не змастили, насадили, і воно прокипіло, там заржавіло чи ще щось таке. Чи навіть, можливо, просто покрасили з внутрішньої сторони диск, насадили, і воно просто там же заклинило трошечки. І я якби такий сижу і думаю, ну, можливо, я дурень, а можливо, ну, типу, люди, які займаються колесами. Елементарно, типу, ти береш фізику, там, не знаю, 5-й клас, ну, добре, фізика, 7-й клас, різність розширення металів в залежності від нагріву тих металів. І ти розумієш, диск в тебе, скоріш всього, легкосплавний. Ну, там якраз йшла мова про легкосплавний диск з алюмінію. І ступиться в тебе металева. Ти просто нагріваєш оцю херню, різко нагріваєш, в тебе по-різному розширяються метали, і в тебе з'являється такий геп, ну, зазорчик. І ти, умовно, декілька разів стукнувши ногою, ти просто те колесо знімаєш. Я просто от на опиляках, я спочатку типу, думав, як, а потім такий, стоп, тут же ж різність металів. Нагріваю чайник води, заливаю на ступицю, ступиця розширяється по-іншому, алюміній розширяється по-іншому, виникає невеличкий геп, пару разів стукнув головою, ногою, все, диск у мене в руках. Розписую то людині, і людина довольна. Але проблема в тому, що в тих чатиках, хоч людина написала свою проблему, і там пишуть, ну, продавай Джимні, отріж болгаркою, га-га-га. Ти такий думаєш, чат з допомогою, в якому сидять чуваки, які розбираються начебто в структурі, в будові автомобіля, і чат якраз такий створений для того, щоб допомагати у якихось таких випадках. І все, що ти там отримуєш, ще якісь гігігі чи підкови. Щоб піявка такий... відвалилася, потрібно на неї попісяти. Коли за пісню в тебе вкуше зміюка, треба відсмоктати. Ну це отак само. Ну реально. Ой, господи, ну серйозно, типу, в інтернеті дуже багато спеців, я не буду казати, там пишуть якусь ахінею на форумах, пишуть якусь ахінею в цих групах, але я веду до того, що якщо ти задався ідею знайти якусь документацію і щось зробити, і щось дізнатися про будову автомобіля, ти це можеш зробити якраз таки в інтернеті, а не в якогось дядечки там, чи тьотечки, у якого є СТО в гаражах, повірте мені. Так що оці докапування до мене, що я там щось нагуглив, щось знайшов в інтернеті, розповідаю про проблеми, чи ну, про недоліки, або про хороші сторони якогось двигуна чи якоїсь коробки, ну, я дійсно провів якийсь ресерч, а не просто зайшов на форум, де написали «Мерседес охереть, БМВ говно». Ось, поїхали далі. Вітя, можеш порізатись? Серйозно, бо в мене, типа, руки-базуки, якщо чесно, від тих. Ну, я ще жодного разу не порізався від свого лезу. Оце лезо ще тупе. Оце лезо, яке, типа, може перерізати ж ну, да. Ремінь Стру... безпеки, все, що я хочеш. Я ж це просто на днях газон робив собі біля будинку. Почекай. Вітя, газон, Вітя такий, Лезерман, настала твоя пора. Ні, ну в мене зламалася сапка. Мені потрібно було прибрати стару траву, там земельки трошки скопати. У мене зламалася сапка, тому що вона стояла під дощем і згнила ця палочка. Мені потрібно було виточити нову цю палочку, щоб вставити. От, і я взяв Лезерману цю фігню і стояв. Отак, тик-тик, нормально. Воно нормально. Да, працює. Ну, мене, я ж кажу, жодної царапинки від Лезермана немає. Єдине, що я скажу, що саме оце лезо, я не знаю, з якої там сталі, то це в цьому більш Саня там розбирається і щось гуглить. Мені насрать, з якої це сталі, але ця, оця сталюка, саме ніж, зроблена з якоїсь дуже м'якої сталі, тому що умовно, там, відкриваючи... Ну, він повинен бути трошки... Ні-ні-ні, я стосовно того, що умовно, колбаса в обертці оцій пластикової, така вакуумна обертка. Я щось ріжу, щось типу, відрізаю, і потім дивлюся, що в мене саме лезо трошки підігнуто. Тобто саме лезо трошки загнулося від і пластмаски. Тебе обгортка. І ти такий думаєш, ну, можливо, я якось пережав, можливо, щось таке зробив, але, ну, типу, я розумію, що лезо там тонесеньке, і трошечку дерево, якось ножем. Загнути. Я взяв, я ж кажу, я ти взяв. Ти оцим? Спочатку оцим, а потім так. Ножем. Ну, не я знаю, отак я ножем стояв і стругав. Я щось, типа, отак от відрізав, нарізав там колбасу чи щось, а потім, типа, я такий дивлюсь, і у мене по центру такий загнутий. Я почав ну, точити його прибирати. Ну, я наступного разу принесу, подивишся, як воно там виглядає. Мені пофігу, як воно виглядає. Ну, мені теж пофігу, але я просто здивився, що, типа, здивувався, що така фігня. Це інструмент, він повинен працювати, так. Він повинен ламатися, чувак. А я не інструмент, і я не повинен працювати. До побачення.
Володимир не сів, сама ти лошадь дохла, з якої повинна вже злізти всі. Але все, наскакують і наскакують. Володимир Нетсівка. Рома, як тобі Watches є? Наче в тебе такі зараз порівняно з автономними Amazfit Pace. В тебе ж такі були. Аналогічна ситуація. В мене зараз BPS, дивлюсь на яблуко, але курва, автономність, твоя думка. В мене не SE, в мене четверті, які просто зношав увесь офіс, і вони вбиті до того стану, що їх просто оживляти немає сенсу. Вони тримали дуже погано, там півдня і все. Я їх навіть перестав носити, тому що, ну, типу, це взагалі жесть якась. Але от з виходом нової прошивочки я просто увімкнув, в мене постійно ввімкнений новий енергозберігаючий режим, який обмежує діяльність деяких сенсорів, на які мені пофіг, але в мене день-півтора автономної роботи на старих Apple Watch, на яких ємність акумулятора вже 82%, здається, чи 70, зараз я подивлюся, здається, чи 82, чи 80, коротше, відсотків, тобто акум тут вже такий дохлий. І з цим енергорежимом, офігеть, якщо був би новий енергорежим... А чого в тебе рімінець? Huawei Watch GT, я лікую Apple Watch. Ну просто рімінець такий, ну, типу, який накрафтив, це взагалі вушко від китайського вагаївського ремінця, який порвався. Mm-hmm. Але цей перехідничок дозволяє тобі вставляти звичайні 22-мм типу, ці ремішки. Uh-huh. Я вставив ремішок, який валявся тут. Я такий, о, вставлю собі, в мене тепер Apple Huawei Watch. От, так стосовно цього автономного режиму, я навіть думав, типу, зробити такий шорт, але не зробив, тому що не зробив, що автономний оцей режим, якщо ви не користуєтесь там спортивними якимось приколами чи ще чимось, ви включаєте енергозберігаючий режим, натиснули, і у вас Apple Watch як працював, так працював, повідомлення вам приходить, музикою керується, але у вас там не перевіряється постійно пульс, не моніториться постійно там умовно ЕКГ чи що тут в тих Apple Watch'ах є, рахуються ваші шаги, все працює, але Apple Watch в мене раніше жили максимум півдня, зараз день-півтора. Економний режим – пушка. Стосовно Amazfit Pace, вони працювали тиждень перші 2 роки, а потім вони працювали там день-два також. Так що я не скажу, що вони були дуже автономними. Чи варто брати Apple Watch? Ну, якщо нову SE-шку за цікаву ціну ти візьмеш, можеш подивитися на тому ж є каталозі, там, порівняти свої ціни і зрозуміти, чи взяти SE-шку, чи взяти якісь минулі Apple Watch, у яких є Always On Screen. Як на мене, це все ж таки більш цікаве, тому що на SE-шках Always On Screen, наскільки я пам'ятаю, нема. І там можна порівняти ціни і зрозуміти, що тобі вигідніше буде взяти. І кажу, що якщо ти не достобіся спортсмен, вімкнув той режим, і я дійсно бачив, що деяких людей на Reddit пишуть, що 2 дні автономності спокійно. І це, як на мене, офігенно. Crash 3R. На мою думку, ви занадто прибільшуєте, збільшуєте, чи преувеличуєте, він написав прибільшуєте. Прибільшуєте. Перебільшуєте, може. Давай. Стосовно заборони дизельних авто в реаліях України. Те, що є заборона в деяких країнах Західної Європи, це так, але там є ще не усюди. Взяти ті ж самі країни Балтії, Польщу та інші. Навіть там такого нема. Україна це взагалі торкнеться невідомо коли. Тому якщо ця розмова стосується тільки тих, хто живе в Німеччині, то ок. Але для української аудиторії це не має значення. Ми обговорювали просто дизельні тачки, тому що Сашко там знаходиться у Європах і там є обмеження. Стосовно наступ. У нас пів України їздить без каталізаторів, про що ми, без сажевих фільтрів, про що? У нас не то, що Євро 2, Євро 3, у нас Євро мінус 3. Ну, типа, у нас танки їздять, про що ви? Да от іменно, що типа, танки, БТР і всяка ця техніка, а навіть якщо не мовити про військову техніку, то просто мовити про звичайні автомобілі, як їх обслуговують, в якому вони стані, це ж прошивочку накачу, виріжу каталізатори, виріжу сажевики, вони ж задушують мій двигун, а те, що в тебе воняє машина, блін, бензином, дизелем, чи чим вона в тебе воняє, ну зато від 0 до сотки я роблю за 5 секунд, а пішов ти в сраку, от серйозно. В мене дуже сильно горить, і в мене ще горить стосовно сервісних центрів, серйозно. Тому що я коли звертався до нормальних пацанів стосовно свого сажевіка, коли mm-hmm. в мене з'явилася проблема, що він трошки забився і треба було вирішити. Так виріс, типа, і перепроши. Я такий думаю, ну, типа, наче нормальний сервіс, наче от європейські люди, наче, ну, типа, треба думати. Все ж таки, це, по-перше, екологія, по-друге, це просто аромат в тебе автомобіля буде. Ти навіть сам в пробці, коли будеш стояти, ти будеш його відчувати.
ароматожу, в тебе немає сажівки, немає каталіка, в тебе просто оцей запах дизеляки чи бензина буде, бляха, стояти в салоні, якщо ти відкриєш вікно. Я такий думаю, ну, радити таке людям я б не став. Так, відновлювати екологію важко, складно і дорого, але, як на мене, це вірне рішення. 30 тисяч коштує мені новий каталік. Я дізнавався. Так, можна регенерацію ж проводити. Якщо в тебе вирізаний каталік, каталізатор і сажевий фільтр... Там не завжди можна робити регенерацію, він ж сипеться. Він посипався, ну, він сипеться так, якщо він забитий дуже сильно, якщо є механічні якісь пошкодження. А ти думаєш, що на моєму Рено за 17 років він не забитий? Ні, він та забитий, але можна робити регенерацію. В мене ж теж, ну, типу, в машині скільки? 12-11. В тебе є оця система Blue, що-то там, а в мене ж її нема. Але регенерація все одно є. Ну, воно може регенерувати. По-перше, ти можеш використовувати хімію, по-друге, ти можеш використовувати просто елементарний нагрів. Ну, хімію, прожих робити. Да, хімію я чув, прожив я теж якось знаю, але що те, ну, в звичайному житті ніхто не робить. Так, да, ніхто про це ніхто не розповідає. Це точно так же, як ніхто не розповідає про те, що на пікселі є вже 2 роки система, яка сигналізує про те, що ти попав в аварію. Про це ніхто ніколи не розповідає, і всі розповідають «Dynamic Island на айфоні! Це ж охереть! Подивіться, можна встановити віджит, що в тебе там лапка котика вилазить. Да йоп! А ще можна, щоб твою тебе... наліво! А ще можна, щоб зверху тут бігав котик теж. Чи собачка, чи цепля. На сраку собі той Dynamic Такі Island на маленький мій. Піксель такий бігає в тебе поверх. Я просто, я все. Я не розумію просто. А ще є це його такі не тетріс, а така фігня, ти от сюди у тебе м'ячик бігає, і він може відштовхуватися від шторки, від Dynamic Island, і ти можеш гратися з ним. Ти розумієш, яке TikTok покоління? От я діду, ти гориш. Чувак, я недавно кекнув просто так, що, по-перше, в Америці є Hyundai та Kia. Продають автомобілі, в яких немає імобілайзеру. Імобілайзер – це, умовно, така херовина. Я розумію. Диви, в тебе є ключ, в тебе, ну, чіп, який просто ти нажимаєш клавішу, він радіосигналом відкриває просто двері. А ще є... це тіктоковця ця фігня, котра... А ще, а ще є пасивний чіп, який при наближенні до самого замка запалення каже машині, що так, це ключ мій, все, замок сказав ок, запускаємо. Тобто, якщо навіть ключ буде підходити, а сам цей чіп не буде відповідати тому, що повинно відповідати, і коли ти підсоєдняєш якийсь лівий ключ, нарізаний так, як треба, але немає того чіпу, чи він якийсь інший, ти машину просто не заведеш. А американці що, видирають, типа, замок просто. Того імобілайзера в машині нема. Вони беруть USB-провод. Тому що він ідеально підходить по розіму, коли ти знімаєш замок запалення, в тебе якраз такий флажочок, як USB. Ти натягуєш звичайний USB, і USB-шкою заводиш машину, і Kia Hyundai Clan, чи якось воно так називається. Ти такий думаєш. Так, да, вони ж зараз почали вже відзивну компанію, щоб це пофіксувати. Ні, офіційна заява була, що... Це день-два тому була офіційна заява, що вони роблять все ж таки відзив, щоб все пофіксити. А ця фігня продовжувалось там 2 місяці вже. Да. Це ж якраз на 2 тижні тому я просто побачив той ролик, Донат робив, Донат Медіа. І вони про це розповідали, я такий, господи. Які каталізатори, які, що, про що тут з цими людьми балакати, якщо у них TikTok-генг, блін, Gucci-генг. Gucci-генг. Ай, господи, пробачте мене. М85 Production пише на загарбницькій мові. Помімо засілля проплачених тестів, автор хитріс сидів вечором не такий гірліндій. Я буду як Азаров читати твою цю паскудну мову. Через пів години всі ці нечині діке різдріжіть і піртіть з дерев'ї. Їй вже мілчі про сві... Короче, я вже молчу про світовий цирк на робочу ста... Короче, проплачені тести. Ты сидел за этой гирляндой, через полчаса портить здоровье. И факт того, что взрослый дядька по 30 не обращает внимания, что его рабочая станция выглядит как новогодняя игрушка из детского сада. Господи, да ты что, падлюка, вырез на бригаде, блин, оце, что там, ще бумеры всякой цей параші, чи что?
Ну, типа, камон, ну в тебе якісь мужицькі поняття свої. В мене поняття такі, що мужик може і в 50 років в жовтих труселях та в кепочці розсікати по місту на смарт-кабріолеті і офігенно. Ну, розового типа, кольору. Ну, чувак, ну да, ну типа рожевого. Хай робить, що хоче. Мені подобається, що воно гірлянда. Я можу вімкнути, можу відімкнути. І мене бісить ще той факт, що когось взагалі калише, що відбувається з моїм життям, які я рішення приймаю. Ну, давай так, на машині, коли це от підсвітка знизу, це так собі виглядає. Ну, для тебе так, а я таки думаю, та херень, прикольно, андеграунд. Ну, захотілось людині то зробити. Хай воно робить. Проблема в тому, як це зроблено. Якщо це, ну, да, це не вогненебезпечно, якщо от, умовно така херовина не загориться десь під час руху у пробці, і ти не згориш в місті з тою машиною, то окей. Але от стосовно вибору, якщо ти хочеш ото гірлянду в тебе на комп'ютері зробити, типа гірлянду RGB-підсвітку, зроби. Якщо тобі не подобається, не роби. Що ти так гориш? Та, ну, тому що... Що от, ти так гориш? Мене дуже сильно горить. У мене срака, все, у мене нервова система закінчилася, у мене все, я максимально. Я не... Все, нема мене. Все, напишіть все. Йому добрих коментарів, а то Ромка не пишіть. Горить. Максим Бобровський пише, можливо, самі зберете ПК, як старі добрі часи, давно таких не було відосів. Проблема в тому, що з поставками якихось залізяк, умовно, у партнерів важко знайти все залізо відразу. Ми зараз так вийшло, що познайомилися дуже з крутими хлопцями, про яких я розповідав якраз таки в відосі тестів корпусу Corsair та охолодження Corsair. І вони самі з Харкова. Ось, вони перевезли, коротше, все своє обладнання, так, і вони вже збирають комп'ютери у Києві, і у них просто є доступ, є контракти, і вони отримують залізяки. І якраз таки, співпрацюючи з ними, ми можемо отримувати щось на огляд і подивитися, от у нас буде 4000 серія. Зараз в мене якраз таки з'явиться, дай Боже, трошки заспокоїться, 13 серія від Intel. Новий Ryzen. І ми зможемо на них подивитися, можемо їх протестувати, і я взагалі, ну, зрозумію, що воно і як воно. Тобто ми не тільки будемо розповідати, що вони умовно вийшли, а зможемо це затестити. Так? Умовно, самому зібрати комп'ютер, там вже готовий вони комп'ютер дають. Можна його розібрати, щось там подивитися, але зараз прям зібрати умовно якийсь Mega PC 3.0 досить і досить складно. Можна було б це все купити, але зараз якийсь Mega PC збирати за 6-8 тисяч доларів, краще зібрати якісь кошти на ЗСУ. І я не вважаю, що... краще б, ну, якщо потрібен комп'ютер, от зібрати комп, там, не знаю, за умовних 400 баксів. Ні-ні-ні, от стосовно зараз, типа, нам, ну, багато я, хто, ну, писав... Я би навпаки б збирав зберіть... комп. Дешевий? Так, да, дешевий комп. За 400 баксів зібрати комп. Невеликий. Ну, так. Да. Ну і це просто, типа, давайте подивимося на старі телефони спочатку, ось, а потім вже будемо дивитися на старі комп'ютери. Знають, Сашко ж написав тиждень тому. А ти думаєш, всі в Телеграмі сидять і всі читають? Що таке читати? Я не знаю. Ну, коротше, стосовно збірочок, зараз важко. Виділити під це бюджет, я кажу, що зараз це не на часі, і ми краще будемо продовжувати збирати там гроші на автомобілі для ЗСУ. Ось. Макс Романенко пише, от би десь взяти на тест 4080, мені було подивитися огляд саме на кедрі. Буде, пацани. Все якраз таки буде. Завдяки тим, тому, що ми познайомилися з крутими пацанами. Антон Смирнов пише, просто шикарний обзор. А що за монітор такої Nokia? Нужен теж обзор. Це не монітор, це телевізор. Бюджетний телевізор, але він був бюджетний весною. Зараз я б не назвав його бюджетним, тому що зараз щось під 20, коли курс долара, камон. Я взяв його за 13 тисяч гривень, і це тоді був один з самих дешевих 43-дюймових 4К-панелей із сучасного модельного рядку. І колись. Але то буде не огляд. То, тому що робити огляд телевізора Nokia, типу, що? Це буде просто відос про те, як працювати за бюджетним 4К-телевізором в якості монітора для Photoshop, Premiere, просто браузинга та для ігор. Наступне питання. Де оце питання, яке я хотів тобі задати? О, давай. Нік Дем, дякую. Чудовий огляд. Цікаво, чому так мало контенту на каналі. Вітя, як на мене, ти ленива срака, ти офігел.
їздиш си там в отпуск на Канари, на Мальдіви, ніхера не робиш. Відпустку їжу? О, це да, прям сильно. Приїхав у загородню віллу, там устраюєш у себе туси, в сауну з дівчатами, з мужиками ходиш. Де відоси? Значить, диви, завчора я зробив ноутбук Lenovo, завчора я зробив навушники від Макса, Apple, от. Завчора я зробив від Макса годинник від про Apple. Завчора я зробив годинник від Ляпоти про Apple. Запозавчора я зробив цей Powerbank від тебе буде. Позавчора я зробив DJI порівняння з цим GoPro. От. А, це ти комп'ютер робив? Молодець. Десь там ж я робив DJI мікрофон, десь там ж я робив відос, що взяти про чи про Max, десь там я ще зробив огляд, який не вийшов, про Realme, десь там ж я ж зробив окремий огляд про 11 GoPro, десь там ж я зробив телефон Samsung S22, котрий досі не вийшов, він вже 2 тижні лежить на каналі, але його ніхто не хоче випускати. Далі, інший канал. Відкриваємо. Кедр плюс. Не оправдуйся, Вітя, мало. Ну, ти ж не працюєш. Я не оправдуюся, я просто кажу, що я кажу про контент, а не виправдовуюся. Вітя, ти нічого не робиш. 4 безодні в тому місяці, ну це таке, це не фігня, 4 відоси. Це ж за секунду робиться, взагалі, да. Це просто, да. Зняв і відправив. Кедр-дир. Да. Кедр-дир, контент, давай, дякую. Кедр-шоу, Lexus, котрий вийде на днях. Це Mitsubishi, Ioniq, ще один Mitsubishi, мотоцикл, ну це вже було влітку, це вже потім. От. Так от, нема контенту, ви кажете. Да, чому так мало контенту, Вітя? Ти ж цей режисер. Монтажа! Хлопці, нема контенту, чуваки, нема взагалі. Взагалі нічого не виходить, ні жодного огляду. Всього-то більш-менш 20 відео на місяць. Нічого не ви цього всього не бачите. 20 відео на місяць нема. Ви не бачите цього. Ви про що? Котоплясов. Під компом. Ну таке. Огляд зняти круто, але ж те саме, що огляд на праві задні двері автівки. Де цікаві відео, хлопці? Який день тепер безодні виходить? Що відбувається на кедр? Пацани, у нас війна відбувається. І, можливо, деякі можуть пуляти контент просто як, не знаю, панос після гороху може висирати кожен день 120 відео. Деякі, не знаю, все, починаючи з понеділка, я взагалі випав з життя, тому що ми живемо з сім'єю в коридорі, постійні тривоги над нами, на Київській області постійно збивають то ракети, то мотопедики, чи що воно, мотороллери, ті, блін, дрони самоуправляючі. І воно якось, знаєте, ну зовсім, типа, не до айфонів, не до оглядів. Взагалі максимально насрать цей момент. Ну, максимально, якщо чесно. Так, треба робити свою роботу, треба продовжувати підтримувати державу, ЗСУ і все таке інше, але в деякі моменти все ж таки можна видихнути, можна здатися і попіклуватися про свою сім'ю. Так що, ну, вибачайте, але іноді бувають такі прогавини. Але як вже казав Вітя, Ми нічого не робимо, чуваки. Ми нічого не робимо. Стосовно огляд задні двері автівки, мені взагалі подобається. Я досить давно підписаний на Hardware Canucks. Там досить часто хлопці, от Дмитро з Hardware Canucks, він робить огляди кейсів для комп'ютера. І мені це цікаво робити. Якщо тобі не заходять огляди кейсів, сорян, у нас не було можливості саме кейс голий дістати. У нас не було можливості залізяки голий. Та бляха-муха, чувак, це Nike оригінальні штани були. А ти грязними клешнями, якими я крутив, блін, масло в смарті. Ну, пана мать. Коротше, ну, складно діставати просто щось. І викручуємося, як можемо. Ось. Якщо вам не подобається таке, є Лучков. Це прям добре. Давай далі. Виріжеш. Ні. Сергій Леонтьєв. Цікаво.
Крутий відосик про комп'ютер. Даю тему для наступного. Рекомендації щодо налаштування параметрів роботи вентиляторів у ПК і все таке інше. Типу, щоб воно не фігачило на максимум при температурі 25-35 градусів. Дуже багато, але можна зробити базовий відос стосовно того, як собі облаштувати правильний правильну вентиляцію корпуса, як підібрати правильний корпус, як розмістити вірно вентилятори, в яку сторону що повинно дути, скільки вентиляторів на вдув, скільки на видув, як це прорахувати і т.д. і т.п. Але дуже багато є моментів. Елементарно, там чотирьохпіновий, трьохпіновий вентилятори в тебе, вони по-різному регулюються. Деякі вентилятори більш дорогі, умовно там по 600-800 гривень, вони можуть працювати на 10% від своєї потужності. Дешеві вентилятори заводяться максимум від 50% відсотків твоєї потужності. Тобто це все можна пояснити, але зробити відос, як налаштувати роботу вентиляторів в своєму ПК, це не зовсім репрезентативно, тому що у кожного різні вентилятори, деякі no-name бренд, і там зрозуміти, на які потужності вони заведуться, не варіант. І я можу порекомендувати там виставити якусь отаку криву налаштувати. Людина так зробить, і умовно в нього просто не будуть заводитися вентилятори, тому що вони не працюють на такій криві, там дуже багато є моментів. Але про якусь базу розповідати стосовно ПК, так, це цікаво, але я все більше і більше розумію, розмовляючи з багатьма знайомими, що зараз чи збирають дуже компактну систему, чи обирають ноутбуки. Тому що якщо треба буде кудись переїжджати, а зараз багато хто переїжджає, багато зараз знайомих в Запоріжжя переїжджають, і якісь системники, якісь великі сетапи з собою вести – не варіант. Бо багато що навіть втрачається на новій пошті, щось ламається під час пакування. Тобто лептопи, максимально щось компактне, та й все. Так, Світлана Шевченко пише, дуже цікаво про той гаманець-огляд. Розкажіть, будь ласка, стосовно водостійкості айфону в якомусь огляді. Чи можливо реально знімати під водою і чи спрацює гарантія, якщо що? Тіктоки, інстаграми рясніють відосами, знімаючи з-під води там, у морській воді, у звичайній хлорованій воді. Знімайте на свій страх і ризик. Так, захист від вологи є, але гарантії нема. Якщо гарантії вода нема, попаде, да, то що? Ну дивіться, нічого. Я його вже топив. Да. Я його кожного тижня мию під краном. Так. От, з милом? То. Хорошо. З милом, під краном кожного тижня. В цьому нашому морі він купався, київському, десь разів 3-4. Воно ж не солене, то типу таке. Ну, воно не солене. Але скільки? От за 3 місяці, от я це постійно роблю, пофігу. Нічого, все працює. Іноді пише, що в USB потрапила вода, і не можна півдня заряджати. Mm. От, але це єдиний баг. Тому на свій страх і ризик мийте, купайте, робіть, що типа, завгодно. Стосовно водостійкості, всі да. Оті відоси, що ви бачите там, iPhone опускають на 150 метрів у якусь чортову впадину, iPhone пуляють у космос, чи буде він працювати в космосі, а що буде, якщо iPhone засунути в холодильник? Ну, це, звісно, дуже давай цікаво подивитися. Давай за побоч ультра будемо ниряти. Ти береш техніку, це техніка. Будь-яка електроніка боїться води. І якщо туди попаде вода, то вона, скоріш всього, зламається. Коли вона зламається і як вона зламається, при яких випадках, невідомо. Це відноситься до вологозахисту, до ударостійкості, тому що ті айфони, типа, кидають. Подивіться, як вони не б'ються, більш стійкі до падінь, а ти випадково якось, не знаю, от з 10 сантиметрів тут буде якась піщинка, отака, просто, знаєш, густресенька така піщинка, і твій телефон отак от склом впаде на піщинку, і в тебе так 15 тисяч гривень. Так що тут, ну, все залежно від того, що сталося, як сталося, і ти ніяк, ну, типа, не предугадаєш. Так що робити огляд стосовно того, що дивіться, як воно робить, це, ну, типа, це просто пукнуть в тазик. Ой, поїхали так. Далі. Олег Кузьмич. Привіт, хлопці, ви величезні молодці. Дякую. Огляд на цей прикольний планшет від Asus вийшов дуже крутий, але було б цікавіше побачити огляд Asus M16 від Романа. Саме від Романа, як так, як на мій суб'єктивний погляд, в ноутбуках на Вінді він Кіріль. Нічого собі, дякую, пане. У нас не королі, у нас шановні пані та панове. Королів то в Москві ті. Королі і всякі отікі штуки. У нас керує державою народ. Стосовно ноутбука.
Він у Відька, він на ньому не монтажить по 5-6 відео кожен день, так що я за ізі можу в нього забрати просто на півроку ноутбук, Вітя навіть не зрозуміє, що ноутбука немає. А якщо серйозно, то, на жаль, Вітьок на ньому ж постійно працює, він може якраз таки щось розказати цікаве, чи зробить він огляд, скоріш всього, ні. Тому що він не монтує кожен день по 15 роликів. Я на Pixel 3 не зробив огляд, я на Pixel 5 не зробив огляд. Я його не подивився, було дуже нецікаво. І на цей ноутбук я не зроблю огляд. Свої коментарі з приводу цього ноутбука я казав, він з цим, ну, гаразд. Єдине, що вас може напрягати, це оці от штучки, але я тиждень попрацював і забив болта, і пофігу. Якщо ставити під от таким десь кутом, ну, тобто більш-менш, то ти не бачиш, воно йде в пластмаску, і тобі пофігу взагалі. Тобто якщо нормально сидіти і нормально відкрити кришку, норм. Це мінус, з котрим можна змиритися чи не бачити. Найвеличезніший мінус цього ноутбука – це оця оце фігня. Да, софт-тач. Воно завжди жирне, заплямне, всю пилюку видно і все. Все інше питань нема. Живе 2-3 години від батареї, все працює. Так, трошки шумноватий. Це, ну, я порівнюю з MacBook'ом, а це не так порівнюється. Я просто на MacBook'і скільки рік сидів. От, і порівнювати MacBook з цим, ну, не можна. Шум є, все інше. Питань нема. Є питання до Вінди, але до Вінди це питання до неї, а не до ноутбука. От, питання до самого там його праці, що він якось там не дуже швидко робить, такого нема. Все нормально, все швидко, не завісає, не глючить, оновлення приходять і від Asus, і від Вінди, все ок. По дисплею теж нормально, відображає добре. А Вінда паскуда лагає, ну, як і MacBook теж лагає. Ну, це типу ПО, від цього не втечеш. А стосовно так, залізяки там реально дуже цікаві, і саме те, що в тебе... Хоча ні, SSD здесь гівно. А скільки, куди? Я не знаю, скільки, куди і куди, але от пройшло, скільки, 2 місяці чи 3, скільки я користуюся, у мене деякі папки відчиняються по хвилині вже. Деякі швидко, от прям, а деякі, я такий, ну, зараз ти відкриєшся. А в тебе забитий, типу, SSD-шник, да? Ну, там, де ти, десь гігабайт 300 вільно. Ну, начебто він не повинен, але коли, типу, деякі SSD-шки дуже негативно просто реагують, коли там більше 70% забито, скільки в тебе відсотків? Оцей ПК просто натисне. 200 зараз, 220. Ну, це десь 80. Ну, так. Да. Тобто це зрозуміло, тому що тут же ж проблема... Це і тільки окремі якісь папки. Тобто, якісь він прям... Там багато файлів норм, а якісь ти таки нажимаєш... Йому треба все це індексувати, все це відкрити. Іноді він нормально це відчиняє, іноді він задумується. Це от єдине, що я помітив, що іноді от якась папка прям довго відчиняється. Але я не знаю, це SSD чи Вінда знову? Це складно. Скоріше всього, Вінда. Тому що в тебе до 100 біса маленьких типу файлів, воно ж створює для них обклади. Ми працюємо над цим. Да. Я цю папку тільки що тричі відкривав. Дивись, і ти сидиш. Воно з кешу зараз намагається дістати усі ці обкладинки. Воно ж робить. Так я тільки що тричі відчинив цю папку, да, відкрив. Да. Ну це Вінда. Це тупо Вінда. Ну, знаєш, це Вінда. Все. Пробачте SSD, пробачте SSD, тоді все гаразд, працюй далі. От. Так що сам по собі якраз ноут дуже-дуже цікавий. Типу, я просто, ну, я дивився на багато інших ноутів, я подивився на Dell XPS огляд, я сподіваюся, на наступному тижні якраз таки буде, які коштують дороже, ніж цей ноутбук. Хочеш картинку деяку покажу? В ванні давай. Ні, не в ванні. Гадай, що це? Це, ну, штучний інтелект, і написав якраз йому автомобіль, там, місто і ще щось. Угу. Ти ключові слова ввів, і оце ж він намалював. Угу. Да. А на який автомобіль схоже? Міні. Правильно. Чувак, я теж саме таке робив, ти що? А ну офігенно малюю, і мені дуже стрьомно. Я трошки домалював десь ось це. А, ні, це стрьомно, да, це стрьомна картинка. Але все одно, чувак, воно зараз роздуплилося ще краще. Це є декілька, є долів, здається, так, штучний інтелект. Є ще в Discord якийсь штучний інтелект, який малює. І якраз туди ключові слова вкидуєш, і воно іноді таке щось... Диви, який Джимні був. О, це ж чувак, це Міні! Міні Джимні. Міні Джимні! Ну, це схоже. Да. Воно стосовно штучного інтелекту, це взагалі кек...
зараз вийшов і в Apple подкасти, в Google подкасти, багато де вийшов, є, коротше, штучний інтелект проаналізував голос Джо Рогана. Штучний інтелект проаналізував голос, зразки голосу Стіва Джобса. Штучний інтелект написав сценарій для підкасту віртуального Джо Рогана і віртуального Стіва Джобса і озвучив це. Тобто у нас є повністю штучно створений підкаст на 20 хвилин, де штучний інтелект Джо Роган спілкується зі штучним інтелектом Стівом Джобсом. І Стів Джобс, в нього голос трошки по-дивному звучить, тому що, скоріш всього, семпли, які брав штучний інтелект, чи які йому надавали, з презентації там більш підвищені такі тона презентації. А Джо Роган, він же ж підкасти постійно записує, там в нього більш спокійний голос. І слухаючи Джо Рогана, ти хрен викупиш, що це штучний інтелект. Стів Джобс інколи, ну, типу, ти розумієш, що щось не те. І саме по собі, от 20 хвилин послухав, більш-менш тема зберігається, розвивається, і сенс у тому, про що вони спілкуються, дійсно є. Коли вони шуткують, це виглядає стрьомно, тому що, типу, там Стів Джобс віртуальний щось каже віртуального Джо Рогану, і він такий: «О, є!» І Стів Джобс такий: «Ха-ха-ха-ха-ха-ха!» І ти такий: «Отак от, і тобі страшно». Реально в цей момент. Але, якщо хочете, загуглити, це цікаво. До чого я вів про штучний інтелект, я про інше говорив взагалі. Зараз така прям замуточка буде. В мене була ідея, вона досі є. І з цієї ідеї я дуже попрошу вас допомогти. Я розумію, що ви не подивитесь до цього моменту, і ніхто не допоможе. Да. Але все ж таки. Я прошу Всесвіт. Да, я прошу Всесвіт. От, якщо ви вмієте малювати, щось робити таке красиве, гарне, незвичайне, нам потрібні малюнки на принт футболок. Так це... ти ж зробив вже. Штучний інтелект вже все зробив. Ну, я можу тобі надрукувати це окремо. Клас, все. Ну, це так, між собою, ніхто не знає про це, але цього не буде. Да. Якщо ви скажете, що ні, це супер, я куплю 100 футболок таких, да, я скажу, робимо. От. Але ну, забракували, сказали, це не те, що потрібно, дуже гарно виглядає, але не те, що ми хочемо бачити і все таке інше. А я витратив на це дня два, щоб от згенерувати таку картинку. Але пофігу, це все між нами, ви це нічого не знаєте. От. Так що, будь ласка, у нас є кедр-чат, у нас там є ми, відмітьте нас, напишіть тут в коментарях, скидайте там, не знаю, малюнки, які ви би бачили, кедр-кедр-дир, ніяк не пов'язаний взагалі з логотипами, з нашими обличчями, якось пов'язаним з чим завгодно, там, з гаджетами, з якоюсь абстракцією, з чимось таким футуризмом, щось таке незвичайне, що от... Ви б надягали це не як рекламний банер, і ви такі ходите, і ви рекламуєте нас. Нам реклама не потрібна. Дякую за це, але нам важливіше не реклама, а щоб людина, коли брала у руку Лезерман, вона розуміла, що це крутий гаджет, а вже потім дивилася, що тут десь написано Лезерман. Тоді виникає проблема в тому, що просто от з усіма цими принтами, і багато хто робить якраз такий одяг, і дуже-дуже-дуже одиничні екземпляри. Ну, я про американських блогерів зараз більше кажу. Дійсно, самі розроблюють... Це в мене ангелочки в голові вже заспівали? Це коти м'явкають. О, Господи Ісусе. Да. Покрой вони роблять самі, вони самі роблять фасон. Тобто вони не замовляють універсальну футболку, яку ти сам можеш купити за 50 гривень з Аліекспресу, яка по якості така собі, а вони самі роблять саме пошив, покрой і все таке інше. От, наприклад, той же Linus Media Group, вони самі роблять це. Ну, вони не можуть просто... самі зробити вони і не сказати, друкують. Що... А, повітряна тривога, тобто це мені повітряна, не почулося. Да, це повітряна тривога була. Вони можуть це, у них там і бюджети є на це, і їх будуть купувати. Тому що це все в тебе одна футболка буде коштувати там 100 баксів. Ніхто... Ми просто колись, коли робили брендовані толстовки і худі,
Ми якраз таки з чуваками, які просто виробляли вже український одяг. Ну, у нас це все є. Свій у нас пошив. Є ось. Пошив свій, у нас є це все, але у нас немає малюнків. Ось, і ми будемо, якщо є, то ми якраз таки будемо використовувати саме українського бренду. Тому що замовляти десь, типу, футболочки по 10 гривень, ні. Ні, ми таке робити не будемо. Є, це все якісне, це все працює, але нема малюнків. І не, ми не можемо знайти людину, яка щось красиво намалює, чи там згенерує якийсь контент, і ми виберемо, немає ніякого голосування, і розуміння, дивись, чого ми хочемо, навіть я нема. Я розумію, я знаю, що у нас є ксерокс отой. Ага. Я пропоную тебе затиснути пикою до ксерокса, від ксерокса, і потім ту пику роздрукувати. Офігенні, бо ну хоча б стікерпак зробимо. На цьому да. Все. Пропоную завершити. Так, да. Хлопці, обіймаємо вас, припідіймаємо, повітряна тривога. Ми пішли звідсіля, бо ми зараз знаходимося на якійсь горці, яка просто ідеальна така мішень для чогось. Так що я ливаюсь з цієї катки. Не нехтуйте повітряними тривогами. Сидіть у безпеці, пацани. І все буде добре. Бувайте.